Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли їх за потреби відстояти. Гарантійний ремонт техніки. Тонкощі, про які варто знати кожному споживачу. Придбання планшета, мобільного телефона, холодильника чи телевізора – приємний момент у житті кожної людини. На цю покупку вона може очікувати не один місяць, збираючи по копійках необхідну суму, або може втілити у життя свою мрію негайно, потрапивши на певний час у кредитне ярмо. Тож не дивно, що кожен з них мріє, щоб його новенька техніка служила вірою та правдою багато років. Коли ж вона виходить із ладу за кілька днів чи тижнів після купівлі, не всі знають, як діяти. На що вони мають право, а на що – ні. До книги скарг через соцмережі звернувся чоловік. В одному з хмельницьких магазинів він придбав мобільний телефон за 3,5 тисячі гривень, а за кілька днів після купівлі виявив у ньому брак. Коли ж звернувся до магазину, що продав бракований гаджет, повернути гроші чи обміняти телефон там відмовили. Лише запропонували відправити мобілку у ремонт, а поки він триватиме, надали в користування старенький телефон, вартість якого – кілька сотень гривень. Чоловік обурений. Скажеться, що порушили його права. Якщо під час гарантійного терміну експлуатації дійсно виходить товар з ладу, то він має право звернутися або в магазин, або в сервісний центр. Сервісні центри або їх адреса чи їхні телефони повинні зазначатися в гарантійних талонах, які надаються до тієї чи іншої складної побутової техніки. І кожна людина повинна знати, що на любий товар є гарантійний термін зберігання чи гарантійний термін експлуатації. В даному випадку гарантійний термін експлуатації надається згідно нормативних документів, які діють на території України. Чи це рік, чи це 2 роки, чи це 3 роки. Протягом даного періоду часу кожен покупець має право звернутися. Сталася поломка. Звертається споживач в магазин. Деякі магазини, особливо це зараз така пішла як тенденція про те, що ці магазини відфутболюють наших споживачів і відправляють в сервісні центри. То кожен магазин, суб'єкт господарювання повинен знати, що якщо споживач звернувся в магазин, там, де він придбав товар, він надав і копію гарантійного талона, або гарантійний талон, наявність документа, що засвідчує факт купівлі, теж є, це чек, чи касовий чек, чи товарний чек, то магазин не має права відмовити споживачу у його праві. Отож, на що має право споживач, який придбав неякісну чи браковану побутову техніку? Має право на пропорційне зменшення ціни, на безоплатне усунення недоліків товару в розумний час або в розумний строк, на відшкодування витрат на усунення недоліків товару. Це коли виявлено недолік виробничого характеру. А якщо виявлено істотний виробничий недолік, тобто недолік, який проявляється після ремонту знову з незалежних від споживача причин, або недолік, який неможливо усунути сервісним центром, то тільки в тому випадку нашим покупцям повинні повернути кошти, тобто розривається договір купівлі-продажу, повертаються кошти, або ж споживач хоче обміняти аналогічний товар на такий же самий, або на іншої моделі з доплатою чи там з перерахунком вартості ціни. Протягом 14 днів після купівлі споживач має право повернути лише якісну техніку, яка йому не підійшла з тих чи інших причин. Проте лише за умови, що вона не була у вжитку, а її товарний вигляд не зіпсований. Якщо споживач придбав якісний товар, але якимось чином даний товар не підійшов йому чи по розміру, чи по фасону, чи по кольору, чи може по якихось навіть технічних характеристиках людина не дочитала і прийшла, подивилася, мені не підходить цей комп'ютер чи не підходить цей мобільний телефон. Вона має право звернутися в магазин протягом 14 днів. Але, є дуже важливе але, якщо товар не споживався, тобто якщо всі є наклеєчки, як кажуть, всі пломби на товарі, якщо товар не споживався, не використовувався за призначенням, якщо збережено його товарний вигляд, тобто вся упаковка, коробочки, повністю все, щоб людина прийшла, вона принесла товар,
продавець подивився, дійсно товарний вигляд відповідає, що він зможе виставити даний товар на вітрину і продати його. А людина має право на обмін товару, але якщо в магазині потрібного споживачеві товару немає, то тільки в тому випадку її можуть повернути і повинні повернути кошти за цей товар. Але кошти повертаються теж є або в той же самий день, або протягом 7 днів, не рахуючи дня купівлі. На жаль, не всі споживачі знають, що таке гарантійний ремонт і чим він відрізняється, приміром, від перепрошивки техніки. Гарантійний ремонт – це заміна частин комплектуючих, тобто проводиться заміна якихось частин деталей в тому чи іншому товарі. А деколи споживачеві робить просто перепрошивку, тому що він міг закачувати дуже багато якихось програм, і телефон перестав включатися. Він здає його в сервісний центр або здає в магазин, тоді магазин вже сам здає в сервісний центр чи відправляє в авторизований сервісний центр, який має право на проведення таких обслуговування або таких гарантійних ремонтів. І здає, і роблять перепрошивку. То хочу сказати, що перепрошивка телефону – це просто заміна програми. Це не є гарантійним ремонтом. І коли людина звертається знову, наприклад, у нас були такі ситуації, коли споживач, йому вже раз зробили перепрошивку, потім знову він, може в комп'ютері були якісь, нахватався різних програм, це все, знову збій програми пішов. Знову людина звертається і каже, от в мене вже був такий недолік, значить це в мене істотний недолік, тому що після ремонту він в мене проявився знову. Ні, це не був ремонт. І, вроді би, да, недолік той же, але це тільки перепрошивка, тобто перепрограмування. Це не була ніяка заміна якихось деталей. Тому уважно треба слідкувати, якщо кожен споживач або здає в магазин, і потім магазин надає йому цей товар, він повинен ще дати квитанцію, і там квитанція має бути заповнена, що робили з даним телефоном чи даним товаром. Чи була заміна якихось запасних частин, чи не було. Які були недоліки зазначені, тобто споживач зазначає, продавець повинен зафіксувати, або представник сервісного центру обов'язково зафіксувати, а потім все повинно бути в гарантійному талоні теж записано. І якщо після ремонту проявляється знов один і той же самий недолік, то вже людина має право не на ремонт, а на повернення коштів. Тому що ніде не зазначено, другий, третій, як розказують в магазинах, ні. Тільки якщо після ремонту, ще раз повторю, проявляється один і той же недолік з незалежних від споживача причин, тобто по вині виробника, то тільки в тому випадку споживач вже може не погодитись на другий ремонт, а вимагати повернення коштів. Ми вирішили провести невелике опитування та поцікавитись у краян, чи були у них колись нарікання на якість роботи мобільних телефонів, побутової техніки. Було планшет дитині купили, поки не написали на їхній сайт скаргу, там де їхній головний офіс, нам не хотіли міняти. Кожний раз придумували нам, що то по нашій вині, то там вінтик не туди. Щось пам'ятаю, було з принтером. Ну, гарантія в нас, на жаль, не так швидко робиться, як те прописується в законодавстві, тому є певні технічні моменти, є затримки там на тиждень, на два. Все неякісне. Китайські підділки, тому прочі, неякісна побутова техніка, рідко якісна, гарантії не виконуються. Ну, купив ноутбук, приходжу, а там зверху пленочка така йде захисна, от, і вона здерта. Ну, от там в боку вона така незамітна, ну, щоб екран не пилився, протирати можна було. Та вона здерта, приніс назад, але без проблем поміняли, відослали, зробили. У кожному магазині, в якому здійснюється продаж мобільних телефонів, складної побутової техніки, повинен бути обмінний фонд. На письмову вимогу, не усно, а тільки на письмову вимогу на час проведення гарантійного ремонту кожен споживач має право вимагати з обмінного фонду товар, але написано, навіть якщо це пральна машина, то з доставкою або холодильник. Товар аналогічної марки, моделі, артикули, модифікації. Або ж модель, але
або марка, наприклад, є Samsung, ну тут написано, але вже незалежно від моделі, але щоб це марка Samsung, тому що людина привикла до цієї програми, вона привикла до цих кнопок, вона знає по Samsung все і повинна користуватися. На жаль, цього не роблять, але якщо її не надають такий товар, або ж дійсно, коли гарантійний ремонт, який повинен проводитися, написано в законі, в розумний строк, але ще є теж, повинен він проводитись протягом 14 днів. А за кожний прострочений день понад 14 днів споживач має право на 1% вартості товару. Або ж на 1% вартості товару, якщо ми йому не надали з обмінного фонду той чи інший товар, який він хотів. Якщо віддаєте техніку на гарантійний ремонт, будьте уважними при заповненні документів. Перед тим, як поставити свій підпис, перечитайте, на які умови ви погоджуєтесь. Дуже часто до нас звертаються споживачі про те, що не хочуть, як кажуть, давати 1% вартості за кожен прострочений день понад 14 днів, то якщо проведений гарантійний ремонт. Чому? А ми дивимося, коли вони приносять квитанцію, ми дивимося, а людина підписала не 14 днів, а вона підписала. А в квитанції зазначено, що проведення гарантійного ремонту протягом 60 днів. Якщо вже людина підписала, споживач, про те, що вона погодилась на такий період проведення ремонту, тривалість, значить 1% вона вже не може вимагати, вона погодилась, тому що це є пересилка, або деколи пишуть, що гарантійний ремонт 14 днів плюс пересилка або доставка ще, транспортування плюс 10 днів. Так роблять. І якщо людина вже вчинила такий запис, вимагати 1% вона вже не має права у суб'єкта господарювання. Але якщо навіть вже все є правильно і дійсно понад 14 днів проведений гарантійний ремонт, то кожен споживач має право вимагати від магазинів 1%. Магазини не погоджуються, тоді треба звертатися до суду або ж звертатися до нас. Тоді ми вже включаємося, виходимо на перевірки. Зараз ми теж проводимо планові, позапланові перевірки, і мораторій не відноситься до Держпродспоживслужби. За відмову у реалізації права споживача, як я вже сказала, на проведення гарантійного ремонту, чи на повернення коштів, чи на зменшення купівельної ціни, іде штрафна станція у 10-кратному розмірі вартості товару. Тобто, якщо холодильник 10 тисяч, штрафні стягнення на суб'єкт господарювання – 100 тисяч. Якщо ваші права порушують, а ви не знаєте, як діяти у такій ситуації, телефонуйте або звертайтеся за консультацією до управління захисту споживачів. Кожен споживач, перш за все, якщо, наприклад, сталася якась ситуація, він може зателефонувати до нас в управління 76 29 29 на телефон, або 79 47 52, або 79 51 55. І ми надамо консультацію. Тому що коли деколи людина стається, вона вже робить якийсь крок і робить невірно. А перед тим, якщо краще запитати, які в мене права, які в мене обов'язки і на що я можу претендувати і що я можу вимагати в того чи іншого магазину. А на сьогодні все. З вами була книга скарг та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!